що сьогодні у нас відбулося в парламенті урочисте засідання з нагоди 8 травня. І сьогодні вперше на 24-му році незалежності України в одному залі парламенту зібралися ветерани радянської армії, нагадаю, було понад 6 мільйонів українців, так, які воювали в лавах, і ветерани УПА. Оце є правда. Правда, що нам довелося 24 роки, маючи незалежну державу, та врешті-решт на найвищому рівні вшанувати пам'ять усіх, хто боровся з тоталітарним, наголошую, режимом. Ми в цій студії кілька тижнів тому обговорювали, потрібно чи не потрібно було декомуністичні закони. Та безперечно, що потрібні були. І зійшлися на тому, що ще потрібні вони були в 91-му році. Ми сьогодні говоримо про історії. І далі, я наголошую, далі, ми вчимо в різних частинах країни різні підручники з різним тлумаченням нашої історії. І це в наших силах, в тому числі парламентарів, нарешті це виправити. І правда стати наріжним каменем, от про що сьогодні багато говорили, правда про війну, правда про те, за що ми боролися. За що боролися? Не за Сталіна. На лавах радянської армії, ви знаєте, навіть до Сталіна дійшло, і коли він поміняв риторику, пам'ятаєте, да, він вже звертався, там, браття і сестри, він розумів, що вже воюють за вітчизну. Так, з ворогом тоталітарним. Навіть вони вже до них дійшло, так, коли було під Москвою. Треба розуміти правильно, що всі солдати, а їхня пам'ять є найголовнішою, так, і їх, вони є найпочеснішими представниками, так, тої перемоги. Що саме всі ці люди, нам нарешті треба це все з'єднати. На жаль, я ще раз кажу, це сталося на 24-му році. На жаль, нас об'єднав зовнішній ворог, і, на жаль, цей ворог є Росія, яким пора вже прокидатися від усіх своїх тоталітарних речей. Не питання в символах на сьогоднішній день стоїть, питання в тому, яке в нас є ставлення до цього, і щоб цього не допустити. І коли зараз 70 років, а в нас повторюється, а все, що зараз відбувається, анексія Криму, те, що відбувається на Сході, це все калька і повторення того, що відбувалося в Європі 38-39 і чим це обернулося далі. Дмитрий...